Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працюють ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. У цьому випуску дивіться про таке. У Чорткові засипають котлован, де мав бути меморіал воїнам Української Галицької армії. У громади немає коштів продовжувати будівництво. Восьмирічного Юрія Чорного, якого в Прошовій збив нетверезий водій, готують до двох операцій. Старовинні бандури та ліри презентували на виставці у Бережанах, яку відкрили до 100-річчя з дня народження бандуриста Зіновія Штокалка. Котловану Чорткові, де мали побудувати меморіал воїнам Української Галицької армії, засипають. Про це повідомив голова громадської організації «Альтернатива Чортків» Анатолій Петльований. За його словами, за словами голови Чортківської об'єднаної територіальної громади Володимира Шматька, грошей на зведення меморіалу, а це майже 13 мільйонів гривень, зараз немає. Чому склалася така ситуація та як використали кошти, які виділили на будівництво, з'ясовував Тарас Бурак. Це Чортківський цвинтар. Ось так сьогодні виглядає місце, на якому мали б збудувати меморіал. Для цього минулого року тут вирили котлован. У ньому знайшли останки 15 воїнів Української Галицької армії. За словами голови громадської організації «Альтернатива Чортків» Анатолія Петльованого, після ексгумації кісток їх перепоховали, але будівництво меморіалу не продовжили. В кінці червня 2019 року, зразу після 100-річчя відзначення Чортківської офензиви, розпочалось будівництво. І от в такому стані от котлован викопаний на цвинтарі. Вже, як ви бачите, починає засипатися якимось будівельним мусором і побутовим мусором. Начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктор Кузяк каже, проєкт меморіалу був затверджений у 2009 році. Впродовж 10 років його коригували. Він розповів, чому будівництво меморіалу воїнам Української Галицької армії в Чорткові припинили. І працівники музею, і міська рада не зробили вивчення місцевості, де повинен розміщатися проект будівництва, нічого не дослідили, видали нам ДАБІ готовий дозвіл на початок будівництва в липні місяці 2019 року. В процесі будівництва, коли рили котлован, натикнулися на захоронення, відкрили кримінальні справи, підрядна організація розірвала договір в односторонньому порядку, ми скасували дозвіл на початок будівництва і на тому всі роботи завершили. Замовником проєктом є Чортківська міська рада, і хай вони його далі реалізовують. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, після перепоховання останків кримінальне провадження закрили. Відтак будівництво меморіалу можна продовжувати, але коштів для цього зараз в громади немає, каже голова Чортківської об'єднаної громади Володимир Шматько. В цьому році роботи за рахунок коштів місцевого бюджету не будуть проводитися, нас не передбачено, і це є сумно, тому що нас залишили сам на сам цим проектом. Всі обіцяли, приймали рішення оголошувати тендера на рівні трьох областей і держави, а місто залишили сам на сам цим проектом. Не місто проводило тендер, не місто є замовником цих робіт, на жаль. Я тоді поїздив, просив керівництво області, всіх, що віддайте нам ці гроші, ми проведемо тендер, і ми хоча б до міський голова буде відповідальний за цей проект. А вийшло так, що дані обласна адміністрація, помінялася президент, парламент, голови помінялися, пріоритети загубилися, довго не було голови. 100 років подій відбулося в червні, так? Ну, ви зрозумієте все це. Гроші перерозподілили, не було кого питати. І мені соромно за цю історію. Голова бюджетної комісії облради Сергій Швець розповів, рішення про виділення 3 мільйонів гривень з обласного бюджету в 2019 році на будівництво меморіалу обласна рада прийняла в грудні 2018-го. Також суму, за його словами, виділили з Львівського обласного бюджету та 809 тисяч гривень з Чортківського районного бюджету. В зв'язку з тим, що управління капітального будівництва обласної державної адміністрації невчасно було виготовлено проєктну кошторисну документацію, ці кошти були повернені в обласний бюджет та були перерозподілені за пропозицією обласної державної адміністрації на інші статті видатки обласного бюджету. Тарас Пурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Нагадаю, 1 листопада 2018 року у Львові очільники Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей підписали меморандум про створення пам'ятника воїнам Української Галицької армії з нагоди 100-річчя Чортківської офензиви. Кошти на зведення меморіалу домовилися виділяти з бюджетів цих областей, повідомила речниця Тернопільської облради Тетяна Тарасенко. За її словами, вартість будівництва меморіалу близько 13 мільйонів гривень. Договір про будівельні роботи уклали 14 червня минулого року, завершити мали 31 грудня 2020-го. Воїни, які мали спорудити меморіал, брали участь у Чортківській офензиві. Це наступальна військова операція, під час якої близько 25 тисяч солдатів Української Галицької армії примусили відступити по всій лінії фронту більш як 100-тисячну польську армію. Це відбувалося з 7 по 28 червня 1919 року. Восьмирічного хлопця, якого в селі Прошова 8 липня збив нетверезий водій, готують до двох операцій. Він в ортопедичному відділенні дитячої обласної лікарні. Його вже оперували двічі. Про це повідомив завідувач відділення Анатолій Корицький. За його словами, стан дитини середньоважкий. Розповідати про діагноз дитини Анатолій Корицький відмовився, каже, це лікарська таємниця. Мати хлопця Наталія Чорна попросила не показувати її обличчя. Про стан сина говорить так. Прооперували, вставили апарат, я не знаю, шпиці, а тут мають, о, і ще таз, не знаю, що з тазом, бо таз ще в трьох місцях похрещений, що воно дробили ще з тазом. Водію, який збив хлопчика, обрали запобіжний захід. Його триматимуть під вартою 60 днів. Тернопільський міськрайонний суд також обрав розмір застави – 168 тисяч 160 гривень, розповіла речниця цього суду Марія Мельник. За її словами, водію інкримінують частину 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжкі тілесні ушкодження. Його можуть ув'язнити від 3 до 8 років з позбавленням водійських прав до 3 років. Начальник Тернопільського відділення поліції Володимир Герасимів розповів, що під час аварії від удару автомобіля велосипед восьмирічного хлопця відкинуло на 15 метрів, у нього відірвалося колесо. На цих кадрах ви бачите, де сталася дорожньо-транспортна пригода. Після аварії водія перевірили на вміст алкоголю у крові. Алкотестер показав 2,26 проміли алкоголю, що більш ніж в 10 разів перевищує норму. Два протоколи за незаконне вивезення сміття на територію Тернопільського району склали працівники обласної держекоінспекції. Про це сьогодні повідомила одна із них, інспекторка Тетяна Вовчук. За її словами, двоє чоловіків викинули побутове та будівельне сміття на вулиці Миколинецькій поблизу кладовища. Їх оштрафували на 400 гривень кожного. Тетяна Вовчук каже, один із них намагався втекти, до нього екоінспектори застосували зброю. На цих кадрах ви бачите, як це відбувалося. Не від'їдуть. Поліція виступає, не виступає. Дайте від'їду, стану питання. Дай, я зараз там застрягну. Застрягну там. Де їде стрягну? Ти кажу, бо стріляти будуть. То люди не, не їду. Стань. Куди їдеш на людину? Я нікуди не їду. Ти на мене не їду. Я кажу, від'їду, бо там. А я кажу, стої. Зафіксовано два несанкціонованих скиди по вулиці Миколинецькій в сторону смета Березовиця. Несанкціонований викид видалення побутових відходів на земельну ділянку. Один із представників Державної екологічної інспекції добровільному порядку зупинив автотранспорт, і людина визнала свою вину та підписала всі протоколи і підписала в розгляд справи, тобто винесено постанову на суму у 400 гривень. Проте інший втікав з місця події, і представнику Державної екологічної інспекції змушений був застосовувати заходи для того, щоб зупинити автотранспорт. У зв'язку з тим, що чоловік ігнорував всі якби словесні призупинки, що він говорив «зупинися, зупинися», змушений був застосовувати зброю. На особу було складено протокол за порушення вимог статті 82. Дана стаття стосується поводження з відходами, а саме несанкціоноване видалення побутових відходів. В даному випадку притягнута людина до адмінвідповідальності і сума штрафу накладена на 400 гривень. Тетяна Вовчук каже, від початку року держекоінспектори області склали 32 протоколи за незаконне вивезення сміття і виписали штрафів на суму понад 15 тисяч гривень.
Бережанський цегельний завод сьогодні закрили на карантин. 9 працівників підтвердили коронавірус. Про це повідомив голова Бережанської райдержадміністрації Олег Захарків. За його словами, COVID-19 на сьогодні підтвердили також у членів сімей двох працівників цього заводу. Одна сім'я – це 7 осіб, і друга сім'я – це 2 осіб, власне, які захворіли. На сьогодні, на ранок, у нас є дуже багато випадків, де вже є свого роду такі звернення з підвищенням температури людей. Це є, в основному, це є з сімей працівників нашого заводу, і також в тому числі і жителів, мешканців міста Бережани. На цю годину зроблено близько 20 ПЛР-тестів, і ми сподіваємося, що десь завтра вже ми отримаємо остаточні результати. Працівники сьогодні лабораторного нашого центру, нашої лабораторії, сьогодні працюють над встановленням контактних осіб. Більша половина вже встановлено. Всі сьогодні люди є сьогодні знаходяться на самоізоляції. За ці вихідні це є орієнтовно десь більше 20 осіб, вже більше 20 осіб. Але це ще не остаточна цифра. Як повідомив Олег Захарків, за добу у Бережанському регіоні виявили 13 хворих на коронавірус. З початку пандемії підтвердили 33 випадки ковіду, видужали 6 осіб, 1 людина померла. На Тернопільщині за добу коронавірус підтвердили у 29 людей, каже епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли люди в Тернополі і 9 районах. Кременецький район – 1 випадок, Тернопіль – 13, Монастирський район – 2 – Шумський, 2 – Тернопільський, 1 – Бучацький, 2 – Гусятинський, Теребовлянський, по 3 випадки, і Підволочиський та Бережанський по 1 випадку. Серед захворілих за добу 2 медичних працівники. Загальна кількість медичних працівників, що захворіли за період спостереження, складає 362 чоловіки. 24 жителі області одужали за добу, летальних випадків не було, каже Володимир Паничев. Протестували методом полімеразно-ланцьогової реакції 350 осіб. З початку пандемії цим методом в області протестували 28 144 особи. Володимир Паничев каже, цей метод допомагає визначити хворобу у перші дні інфікування. Загалом на Тернопільщині підтвердили 2260 випадків COVID-19. З них 1415 людей вже одужали, померли через ускладнення 34 людини. Останній летальний випадок, за словами Володимира Паничева, був 11 липня у селі Козівка Тернопільського району. Там помер 77-річний чоловік. У нього, окрім коронавірусу, була супутня серцево-судинна хвороба. Помер чоловік вдома, каже Володимир Паничев. До кінця липня у Бережанському краєзнавчому музеї діятиме виставка «До 100-річчя з дня народження бандуриста Зіновія Штокалка». Про це сьогодні розповів заступник директора цього музею Микола Протів. За його словами, в експозиції старовинні бандури, ліри, картини і документи Зіновія Штокалка, які зібрали у Бережанах, де він жив і навчався. Також, за словами Миколи Протіва, цю виставку організували до року бандури, яким на Тернопільщині оголосили 2020-й. Бачила експозицію Марія Котенко. Загалом тут є близько 200 експонатів. Центральною частиною, звичайно, є оригінальні документи родини Штокалків і лікаря, бандуриста, художника, поета, почесного громадянина міста Бережани. Як розповів Микола Протів, тут більше сотні документів, 12 фотоальбомів і особисті речі Зіновія Штокалка. Їх більше 10 років збирав і вивчав Микола Протів. Сьогодні їх презентують вперше. Зіновій Штокалко народився в селі Кальне. Це особливо, тому що в дуже багатьох документах є помилка, що він народився в Бережанах. І тут ми бачимо свідоцтво про народження і батька, свідоцтво про одруження батька. Тут ми бачимо учнівський квиток 1930 року Бережанської гімназії та паспорт, виданий після закінчення гімназії в 1938 році. Також документи про навчання у Львівському медуніверситеті і медінституті потім. А ця вже світлина – це після Львова. Він переїхав в Німеччину закінчувати медицину, де отримав статус доктора медицини. І після того він переїхав в Америку. Микола Протів показує світлину з Зіновія Штокалка із люлькою. Фото зробили в 1952 році в Америці. Микола Протів показує трійник для цієї люльки, якому 70 років. Пристрій для користування люлькою. Це шпилька, якою вичищати люльку, це ложечка, якою накладати тютюн, і ступка оригінальна, якою набивати люльку.
А це бандура з крайкою Зіновія Штокалка. Інструмент виготовили військовополонені в 40-х роках у таборі переміщених осіб у Німеччині. Там її Зіновію Штокалку подарували під час виступу. Ті, хто робив її, використали для її виробництва крадені струни, зроблені з телеграфічних дротів, які можна було дістати в умовах фашистського табору. Дерево зроблено з пачок, в яких привозили масло і олію з дерев'яних ящиків. Ця бандура належала тому квартету, в числі якого виступав Зіновій Штокалко. Ось таку шахову схему до сторіччя Зіновія Штокалка створили бережанські шахісти. Три шахові задачі на два ходи – Зіновій Штокалко, 100 і бандура. Саме таким чином залишився і в пам'яті шахістів бандурист лікар Зіновій Штокалко. А це експозиція «Розіп'ята бандура». В ню входить дві картини та бандура початку ХХ століття, яку знайшли у Бережанах у старій хаті. За словами Миколи Проціва, ця експозиція символізує знищення бандуристів радянською владою на початку 30-х років. Також в експозиції виставки 18 картин із приватної колекції дослідника лірництва Мирона Постолана та копії французької та української лір. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Рік бандури на Тернопільщині встановили рішенням депутатів обласної ради в грудні минулого року з нагоди відзначення 100-річчя з дня народження Зіновія Штокалка. Зіновій Штокалко народився у 1920 році. Після війни здобув звання доктора медичних наук в Мюнхенському університеті. У 1952 році емігрував до США, працював у лікарнях Нью-Йорку, а згодом і приватно, безкоштовно лікував бідних. На бандурі грав з дитинства. У Нью-Йорку він взявся за написання підручника гри на бандурі, опрацьовував народні та кобзарські пісні для бандури, також залишив по собі 20 годин аудіозаписів. На цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30. Залишайтеся із нами. Далі в ефірі «Тема дня».